20 лютого вся Україна відзначає День Героїв Небесної Сотні. Не виключення й Ужгород. Подвиг учасників Революції Гідності 2014 року небайдужі закарпатці вшанували хвилиною мовчання на площі Народній. Під супровід знакової пісні пливе кача. Представники різних рівнів влади, силових і правоохоронних структур, духовенства, молоді й громадськості запалили лампадки та поклали квіти до пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність України. Мамко моя, не дай мені. Нація, яка не пам'ятає своєї історії, вона втрачає свою ідентичність. Тому такі події, як сьогодні, вони обов'язкові для того, щоб ми могли нагадувати своїм майбутнім поколінням про цих героїв, які боролися за свою незалежність. Яка їх мета була, що їх рухало, це вже зовсім інше питання. Але ці люди віддали життя для того, щоб їхні нащадки жили під мирним і світлим небом, щоб змінити тоталітарний режим в Україні. То їх треба пам'ятати, не потрібно забувати, що це було тому, що вони захищали на передовій, стояли на Майдані, захищали наші інтереси, аби ми тут сьогодні стояли і жили. Про надзвичайно високу ціну, яку заплатили герої Небесної Сотні, адже віддали життя за європейське майбутнє країни, пам'ятатимуть закарпатці. Головне, люди вірять, що буремні події шестирічні давнини на Майдані Незалежності були немарними, а герої Революції Гідності стали прикладом незламності духу, жертовності та любові до України. Був теж учасником тут тих подій свого часу також. І щоб було так, щоб не забувати, що було і так далі. Щоб... І пам'ятати, що люди наші загинули не даремно. Важливе. Надзвичайно в нашій країні подвиг ціною життя заради нашого життя. Пішли на якусь самопожертву, ради ідеї тільки може піти на такі пожертви, не ради грошей, як тоді говорили, чи ще чогось. Тому я думаю, що їх треба пам'ятати. Цей день для мене досить, як і для всіх, тому і досить важливий в житті. Такий дуже трагічний день. Скільки б років не прийшло, воно завжди залишається в пам'яті, на мою точку зору, і воно не може бути зникнути, як і в мене, і всіх нас. На завершення акції – молебень представників духовенства. Слава Отцю і Сину, і Святому і Духові, Ти, Бог, що дав душі, що і узвизволив закованих,